навіть в радянський час там була степом степом, альон цвіте, чи гей-гей-гей, дорога далі, Андрія Малишка. Тобто навіть там це було, навіть там треба було рахуватися. Тут весь час буде суцільний день побєди, і буде весь час, тобто українці не є вже суб'єктом геть культурного процесу і не є суб'єктом оцих от свят, як я сказав. Це Друга світова війна, це Іван Багряний, «Марш Україна», музика Григорія Кутавського. Меч піднесіть